маєте другу групу крові, більше ризикуєте постраждати від ковіду. Цього року перед науковцями постало питання, чому одні недужі хворіють безсимптомно, а інші ледь виживають під апаратами ШВЛ. Про останні дослідження науковців розкаже Олесь Гарджук. Медики здавна тлумачать секрети про те, як різні групи крові реагують на захворювання. До прикладу, не секрет, що люди з першою групою крові вкрай рідко хворіють тяжкими формами малярії, а люди з другою легше переносять чуму. Тож, чи є зв'язок між кров'ю і ковідом? Щоб відповісти на це питання, канадці проводили досліди упродовж 3 місяців у клініках Ванкувера. А от німці і норвежці аналізували молекули ДНК понад 1500 тяжкохворих іспанців та італійців. Результати обох досліджень довели, люди з другою та четвертою групами крові тяжче переносять ковід і більше ризикують потрапити під ШВЛ. Українські генетики із висновками колег погоджуються. Якщо ви чоловік з другої або четвертої групи крові, то вам краще взагалі не виходити з дому. У мене перша група крові, так що мені пощастило, 1,5 рази менше вірогідні захворіти. Водночас найбільш захищеною від коронавірусу групою крові є перша. За півроку досліджень до такого висновку дійшли данські учені. Вони проаналізували перебіг хвороби майже 500 000 людей. Схожі результати і у Австрійського медичного університету Граца. Нагадаю, за прогнозами ВООЗ, пандемія коронавірусу завершиться менше, ніж за 2 роки.